Ви нагадали мені, що це було 30 років тому. Пам'ятаю цей момент. Добре, пам'ятаю. Ми були першою країною, яка привітала Україну з незалежністю. Ми обговорювали це із канадійцями і поздоровили в один і той самий день, але ми були першою країною. Так дійсно, ви були першою країною. І з того часу співпраця між нами розвивається досить добре. Ми завжди підтримували Україну на різних форумах і в межах політики добросусідства і східного партнерства Європейського союзу. В питаннях безпеки ми взаємозалежні, і те, що добре для України, є добрим і для Польщі, також і для Інших країн регіону я пам'ятаю дискусії в Раді безпеки ООН стосовно ситуації на сході України на Донбасі, можу сказати, що після незаконної анексії Криму вся міжнародна спільнота підтримала Україну її територіальну цілісність в межах міжнародно визнаних кордонів. Це Обов'язково принципове питання навіть не обговорюється у міжнародній спільноті. Це важливо для України, але й для нас так само. Україна має велике значення. як країна з великим потенціалом. вона відграє ключову роль для безпеки Європи через свій розмір. Населення через свій геополітичний і економічний потенціал. Україна має ключову роль в забезпеченні стабільності в Європі. Це певним чином буфер, який відділяє Захід від Росії. Україна запобігає подальшій експансії Росії у західному напрямку. Наступною є Польща. Отже, для нас дуже важливо, щоб Україна залишалася міцною, сильною і суверенною. Суверенна Україна також унеможливлює повернення Росії до статусу супердержави, який вона мала під час холодної війни. Як радянський союз, отже, ми добре розуміємо важливу роль України, і ще раз. Повторю, Європа потребує сильної, стабільної, процвітаючої України як важливого елемента європейської безпекової архітектури.